Джавелін на велике розстояння дуже хороша штука. Ви з якої дальності? Дето кілометра півтора, звідки виходять ракети, позицію нашу вже побачили. На нас був великий дуже шквал вогню. Це і танки, і гради, і все, що можна. Але все нормально, ні одного осколка, все мимо. Трохи підконтузили тільки обоїв. Нормально відлежали в лікарні і все, вийшли. А контузія від чого? Від танк. Вибуху. Танк. Танк нас побачив, ми ще цього танка побачили, але пізно. Тобто шосту ракету ми не встигли пустити. Ну, нічого, зато і так хорошо, стільки спалили. А ми полежали недільку і повернулися в строй заново. От просились у врачів. Да, врачі. Бо хотіли ще тиждень держати, ми підпрошувалися, бігом сюди. То ви так брали там одну за одною ракети пускали з одної позиції? Ну, так. Тому що другої позиції такої вигід... Там таке місце запасної позиції немає. Не було запасної позиції, а там місце було, де дуже хорошо було видно їх. Ми вже вирішили ризикнути. Ну, і нам повезло. У нас є своя задача, є визначений сектор,